Валентина Виноградова, лідер громадянського руху Народного опору «Україна, що бореться», голова всеукраїнської громадської організації «Жіночий рух. Жінки за єдність українського народу». Та Світлана Скляренко, представниця всеукраїнського громадського об'єднання «Жіночий рух. Жінки за єдність українського народу» в Чернівцях. І гостями програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії. Щиро дякуємо, пані Марино, щиро вітаємо Буковину, яку ми відвідали сьогодні. Я хочу, щоб ви зараз розповіли, що це за рух, коли він виник, яка ваша основна мета? Я Валентина Виноградова. Рух наш, народний рух, рух Народного опору «Україна, що бореться», він виник вже майже більше двох років, а взагалі громадська організація «Жінки за єдність українського народу», вона народилася під час Майдану в 13-му році, в грудні. У нас було 12 жінок, які зібрали жіночу таку раду, і ми з тих пір зорганізували цю організацію і почали активно допомагати, скажімо, тим подіям протистояти, які були на Майдані. Я особисто весь теж цей Майдан пройшла, мене знають всі, і моїх 19 друзів загинуло в зоні АТО, цей командир батальйону «Київська Русь» і все інше. Тому жіночий рух один не допоміг, скажімо так, цьому. І ми, коли почалися такі дії, як на Донбасі, ми зареєстрували свій рух, скажімо, зорганізували рух Народного опору «Україна, що бореться», розумієте? Ми так його назвали, він у нас є поки що на сторінках, скажімо, Фейсбуку є цей рух, він вже 3 роки як є там, майже 3, я знову ж таки повторююсь. Ми підтримуємо народні збори, це громадська організація, лідером і головою цих народних зборів є Микола Григорович Малумуж, мабуть, чули такого, він бивший голова зовнішньої розвідки, генерал армії України. Його підтримуємо, тому що його організація, народні збори, наша організація, також громадська, вона ініціює проведення національних зборів в Україні, де зберуться представники всіх громад, уповноважені представники територіальних громад, і проведуть національні збори, де національні збори зроблять, скажімо, такий документ, головний документ України, українського народу, народний суверенітет України, де будуть вказані чіткі правила, можливо, це прийдеться виносити на референдум, можливо, це обійдеться саме представниками, голосуванням, прямим голосуванням уповноважених територіальних громад, щоб народовладдя, як нас пишуть, реформи, за які зараз опікуються президенти в Україні, йдуть вони, скажімо, неналежним чином, як ми всі знаємо, бо нас всі критикують весь світ. То ми зорганізовані по всій Україні, наш рух і представництво є в кожній області. В даному випадку пані Світлана, вона, крім того, що вона «Жіночий рух» представляє в Чернівцях і тут постійно проживає вже. Вона є ще прокуратором, от саме нашої «Україна, що бореться» руху Народного опору. Тому що коли всі говорять, що все погано, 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 а ніхто конкретно не показує на своєму прикладі, а що ж треба зробити, щоб було непогано, то рух Народного опору «Україна, що бореться» ініціював саме звернення до народу України, щоб зібралися, хто бажає представляти народ України, саме за бажанням таким волонтерів, які могли б йти в народ і розказувати, як потрібно, тому що, на жаль, влада сьогодні проводить реформи, але ні на жодному каналі не розказували, що це таке, ці реформи, як будуть добі, які люди мають мати права, які мають бути обов'язки. А знаючи обов'язки, людина буде боротися за свої права, а на суспільство інертне, тому, на нашу думку, з нами таке відбувається. Ми ініціювали через Фейсбук, через різними методами нами доступним, бо, на жаль, звичайно, ви всі розумієте, що сьогодні канали дуже рідко можна попасти на канал, і навіть до Шустрого, Славіка Шустера, вибачте, який збирає гроші з населення, щоб щось там показати, але на самом ділі одні й ті самі олігархи, одна й та сама заказуха, одні говорять на других, і все так погано. А конкретної програми дій, що треба зробити для того, щоб вивести Україну з кризи, з війни, ніхто конкретно не говорить. Всі тільки на один на одного. То, вертаючись до нашої ж розмови, теми, щоб сказати, то ми ініціювали таке звернення, і прийшли люди-добровольці, в тому числі Світлана, вона мене знайшла через Фейсбук,
От, і долучилися багато людей таких. В даному випадку це на сьогоднішній день 33 особи. Так як склалося історично, що ми зібралися в Українському домі, і це було 30 листопада, це чисто випадково, хоча випадковостей не бували, ми назвали нашу народна група 30 листопада. І з цих людей, я з Майдану знаю дуже багато активістів, більше 800 людей, мене знають, всі командири знають, ті, які добровольчих, не буду перечисляти, якщо треба, перечислю. От. І ми зібрали цю народну групу 30 листопада, яка головна мета її, Світлана теж входить. З 33 людей 24 – це прокуратори наші по областях, для того, щоб той рух, який йде в громадах, ті реформи, які проходять, для того, щоб було звернутися до кого, для того, щоб наш рух «Україна, що бореться», народні збори, які теж ініціював і проводить Микола Рош Маломуш, відомий політик, я його теж сама обрала, як мене Світлана знайшла, так я його знайшла, коли вибиралися, були вибори президента України, було 23 вибиралося кандидатів, розумієте? І коли я подивилася всіх тих кандидатів, я зупинилась на Маломужу, я до нього прийшла, я його запитала, Микола Рош, ви не технічний кандидат? Правильне питання. Оскільки пані Світлана також з нами, я хочу вас питати, ви приїхали до Чернівців, з якою метою і що ви плануєте тут робити? Значить, наша мета, жіночий рух, співпрацює на сьогоднішній день дуже з багатьма організаціями, також з Чернівців. На сьогоднішній день жіночий рух України – це вже здорове ядро. Роль та завдання, значить, жіночого руху України в сучасній Україні, так, це розбудова громадянського суспільства. Так, сьогодні ми створюємо по всій Україні осередки, об'єднуємо жінок, ідеологів, як берегинь нашого суспільства. Запрошуємо в кожній області, районі, неважливо, свій рух жінок. Запрошуємо для великих справ для України, скажімо так. Можете кілька конкретних дій назвати, щоб люди розуміли, котрі захочуть до вас звернутися, що конкретно вони будуть робити? Звичайно, якщо можна, я добре, пані Сила. Звичайно, такі, наприклад, крім того, в нас є деякий медійний ресурс, там власний, ми його, скажімо, українська мовна телекомпанія «Столиця». Це голосна назва, але це всього-навсього портал в інтернеті, розумієте? І ми виїжджаємо на зустрічі всюди, куди нас запрошують. Наприклад, особисто я, як громадський діяч, яким я себе рахую, патріот України, коли на Петра Олексійовича Порошенка, президента України, луганські організації громадські подали до суду, щоб ввести військовий стан, я як патріот, як знову ж таки підкреслюю, подала свої документи і стала третьою особою на захист Інституту президентства. От, розумієте? Тому що не важливо, як фамілія президента, важливо, що це є президент, і ми маємо бути демократичною країною, закони мають в Україні виконуватися, і по Конституції вони не мають звужуватися права людей, а навпаки, ми повинні розбудовувати громадянське суспільство, і люди мають мати право, якщо ввели військовий стан, обмежили наші права повністю, розумієте, і тому я, от, наприклад, такий випадок. Багато дуже випадків, що ми, як берегині України, от, наприклад, той же козацький рух, я поїду до Пилата, це я теж є членом Міжнародної асоціації бойового гопака. От. Тобто наші діти, козачата, вони навчаються вільної боротьби, різні спортивні секції, ми це підтримуємо. Коли була війна, ми багато збирали, як волонтери, передавали на фронт через благодійні фонди, конкретно можу сказати, куди і що, але я розумію, що обмежений час нашої програми. Також ветерани, які робили, старі дідушки, бабушки в основному робили ляльки, мотанки, молитовнички, які передавали туди на фронт. От. Особисто я, наприклад, бо в нас дійсно в нас в кожному районі є організація. Вона на сьогоднішній день 76 тисяч жінок, які є представниці вже цього Всеукраїнського громадського об'єднання «Жінки
за єдність українського народу. Ми, наприклад, виявили довіру тому, що, знову ж таки, це не вигляд реклами, а ми побачили в кожному лідерів, ми побачили того ж Миколу Рочинову мужа, я особисто обізвала його українським Даволем, генералом армії, який може зупинити війну в Україні, бо за таку людину би представляв Україну в світі, не було б стидно, розумієте, бо в нас вже України сміються, що ми десь на якомусь там задньому місці і взагалі корупціонери всі і тільки клани при владі. Це люди... як ви вважаєте, є що сміятися? Так, да, звичайно. Звичайно, це не просто це посміховище, коли декларації озвучили, а після того, як озвучили, мала б бути якась дія, мали б когось заарештувати, когось би мали осудити. У нас жодна людина не сидить ні за корупцію, ні за люстрацію. Для мене люстрація, якщо дійсно впаде люстра в Верховній Раді, придушить наших народних обранців, розумієте? То ми не боремося з цією системою. Ми зрозуміли, що побороти корупцію в системі – це нереально. Ми створюємо свою систему народовладдя. І от сьогодні був випадок, прийшли люди з нами на зустріч, де хочуть закрити, наприклад, в районі лікарню, звузити її повноваження. Громади знову зганяють. Та як зігнали Національну гвардію, на Беркут повішали надпись «Національна гвардія», і люди пішли на фронт. Їх використали як самих поганих, не знати кого цих людей, патріотів, мета Донбасом, земля Донбасу, мета кров'ю патріотів наш. Розумієте? Людей, які добровольці, такі ж як ми, які пішли не за гроші, не за... А для того, щоб, вибачте, змінити ситуацію в Україні і для того, щоб врешті-решт дійсно вона, це народовладдя було. Бо тому що те, що відбувається в Україні, нас президент, наприклад, мав би вести більш, скажімо, лояльнішу, чому малимуш, для мою думку, дипломатичну політику, а не політику війни, політику затягування в зоні АТО цих дій, вона затягується надовго. А треба було дипломатичним шляхом вирішувати. Ми жодного разу не бачимо. Ми бачимо тільки якісь підособні, підковірні війни. Війни. Той самий мінський формат. Який мінський формат? Щоб сьогодні вбивці наших дітей, які там загинули кров'ю своєю в голови, поклали за Україну, мають вбивців простити. Та не може такого бути. Їх треба судити, як військових злочинців. І треба, я вибачаюсь, я докажу, треба наші кордони не за мінським форматом, а за Будапештським меморандумом привлікати цей світ, ті країни, які давали гарантію безпеки наших державних кордонів на обмін ядерної зброї, що ми здали зброю свою, вони мають захистити наші країни. Розумієте? І не можна казати, що Росія – це не наші брати, це вороги. Росія – це одна шоста суші, і з ними треба знаходити спільну мову, але кордони мають бути цілісні, і Україна має бути незалежна ні від Америки, ні від Росії, і ніякої, тим більш, Європи. Ми самі знаходимося в Європі, і ми маємо розбудовувати свою країну методом місцевого середнього радня, як йшла Швейцарія, як йшли інші країни, от, і як нам предстоїть це зробити. Да? Це шлях дуже важкий, але він єдиний, реальний, законний шлях в Україні, демократичний. Пані Валентино та пані Світлано, дайте мені, будь ласка, відповідь на питання. Коли не був підписаний договір про асоціацію з ЄС, так, коли Україна просто в лиці нашого тодішнього президента Януковича показала, що нам туди не треба, ми не хочемо, ми обдурили тупо народ, так, розповідали, що ми йдемо шляхом євроінтеграції, але насправді поставили хрест в одну миті. Коли люди вийшли на Майдани, так, тоді була мета, тоді була ціль, нас обдурили. Нам не дали право змінюватися, нам не дали право змінювати країну. Нам забрали нашу надію на краще майбутнє. Тоді всі люди, всіх українських містах вийшли на центральні майдани. Ми це все пам'ятаємо. Зараз ситуація в країні, я скажу так, набагато гірша. Набагато гірша – це навіть не ті слова, які ми передати. Так. Ми на волоску відрядимо. Скільки ми бачимо загиблих? У нас був мир в країні, у нас зараз війна, вона не призупиняється. Ви знаєте, всі міста привозять загиблих. Я не закликаю до протестів, я не закликаю, щоб люди виходили на майдани. Але дайте мені відповіді, чому люди мовчать? Чому люди мовчать? Люди бояться виходити на майдани, бо знову ж таки, тоді, коли люди вийшли на майдан, а вийшли за побиття студентів, ми навіть вже називаємося 30 листопада, воно якось історично так склалося. Тоді люди вийшли захистити студентів насамперед. Тоді була провокація така, що Беркут побив студентів. Розумієте? І наш народ, як дружній, він вийшов пліч-опліч, пішов на захист цих дітей. Знову ж таки, євроінтеграція, да, ми брали
мали курс на євроінтеграцію, ви кажете, нас обдурили. От. Ну, знову ж таки, люди вийшли, але скористалися ними тоді, на той момент, троглава опозиція. Ваш виходець з Чернівців Сені Ярсені Яценюк. От. По великому рахунку Юлія Володимирівна, бо вона їх всіх родила, вибачте за слово родила, простою народною мовою вона їх привела до влади, вони з нею разом. І вони і далі зараз дурять український народ. Вони тоді казали, що пуля в лоба, ви пам'ятаєте це все, і що йде ти пулі, йде той лоб. Розумієте, і не один, коли люди вийшли 20, 19, 17 лютого з протестними акціями проти Верховної Ради, вони вийшли, жоден депутат не підтримав, не вийшов з Верховної Ради і не пішов, який представляє український народ, з народом. І жоден не загинув, і жоден не пішов в АТО, і жоден не постраждав при цьому всьому, а вони використали український народ. Чому люди мовчать? Я відповідаю на ваше питання. Їх тупо використали. Один клан взяв в руки другу владу, і людей дуже-дуже надурили. І люди зараз розуміють, що якщо вони вийдуть, знову проллється кров, і вони ні до чого не доб'ються. Бо сама система сама себе не переобере. І сама система, і навіть Верховна Рада не прийме закон про вибори, який може змінити ситуацію. Тому що вони сьогодні там, більшість їх в Верховній Раді, належать до політичних партій, олігархів. Де партія одної особи, якщо вже за Арсенія ми говоримо, то на прикладі Арсенія, бо він саме з Чернівців, от той же Народний фронт, він сьогодні отримав державне фінансування з бюджету за наші кошти, розумієте, пані Марино? Але, знову ж таки, я цікавилася, вони не показують навіть осередки на місцях для того, щоб не платити податки. Чисто такий, ну, смішно сказати, я підчеркую ці слова, відповідаю за ці слова. Навіть тут хочуть нас надурити, хоча політична партія має мати кругом осередки. Я проти, особисто я і наш рух, проти політичних партій в Україні, тому що вони довели до того абсурду нас, до партії одного лідера, якщо їм треба, от вийшов Саакашвілі, вас тут давав інтерв'ю, дали йому, вибачте, бабло на Майдані, вийшли люди, нема бабла, нема людей. Якщо ти лідер, то чого ти не можеш повести людей? Хто за тобою піде? І так говорити бла-бла-бла, то не та ситуація наша, що тоді в Грузії. Тоді був Ющенко, та ситуація була однакова в Саакашвілі, в Ющенка. Але народ наш тоді не пішов на євроінтеграцію Європи, не підтримав того лідера. Дуже багато Юлія Володимирівна заважала президенту, розумієте, міждоособні війни. Вони і зараз відбуваються. Один канал робить заказ на інший, і вони між собою, як той казав, деруться. А люди страждають. І нам розказують, що сьогодні місцеве самоврядування, люди мають право. Не мають ніякого права люди. Сьогодні приїжджали люди з лікарні, які прийняли рішення, збори, все, що вони залишають цю лікарню, а їм кажуть, ні, нічого так не буде. Вішують дві візку, знову ж таки, що це об'єднана територіальна громада. Насправді ніхто з думкою людей в Україні не рахується. Тобто влада настільки узурбована, що ти кричи, не кричи, через те рух народного опору їздимо, збираємо 2500 кілометрів, я приїду, буду в Луцьку. Як ви бачите вирішення цієї ситуації? Бачу. Що ми можемо робити? Що ми можемо? Ми не можемо, ми повинні це робити. Люди, добровольці, які адекватні, я маю на увазі, бо патріоти всі ми зараз, але є патріоти, які для мене ворог українського народу, той, який призиває, що російською мовою хтось говорить. Зараз ці ситуації тільки нам осталося чубратися. Який говорить, що в нас громадянська війна, для мене ворог. Той, який призиває йти на Майдани, для мене ворог. Хорошо, вийдемо на Майдан. Кого ми оберемо? Яким шляхом? Кого ми ж не можемо поставити, це має йти цивілізовано демократичним шляхом, як в цьому світі. Як пройшли країни, як пройшла Швейцарія, тобто місцеве самоврядування на місця. Люди розумні, люди знають, і якщо партії, то місцеві партії. Наприклад, ми сьогодні зустрічалися в Чернівцях, партія називається «Рідне місто», це місцева партія. Їм люди дали довіру, але тут деякі вже кажуть, а вони ж там, хтось з них колись був в районі. Та нам народного місця, вибачте за грубе слово, хто колись десь був. Треба не дивитися, що було. Всі вони були десь. Ми були десь, і я вже в якомусь віці вже щось бачили. Молодь треба, щоб йшла далі, як той казав, підтримувати. Але треба дивитися не що було вчора, а що є сьогодні, чим людина ця живе сьогодні, і яку користь вона може принести для суспільства завтра. Розумієте? І я думаю, що саме такі партії, якщо це тільки політичні партії, бо в нас закон такий, то вони мають бути місцеві там, де люди знають один одного, громада. А я взагалі за те, щоб профсоюзи були, щоб в Верховній Раді
профільно представляли, наприклад, ми аграрна країна. Нас мають бути більш представлені аграрії, щоб лобірувати аграрний бізнес, розвиток земель і всього такого іншого. У нас тільки вчора якраз фермери пікетували. Чернівецьку обласну адміністрацію. Правильно робили фермери, молодці фермери. Розумієте, ну саме страшне, що вони вийдуть зараз на пікети, що вони вийдуть, бо точка пі настала, і знову якась, вибачте, сволоч, якась олігархічна морда, вибачте, за гроші іноземних інвесторів, знову ж візьме владу в руки і цих людей знову надурить. От в чому проблема в Україні. Через це треба йти в громаду, піднімати людей на місця, не палити шини біля Верховної Ради, а наводити місця, хіба не знаєте, ви, хто вас голова міськради, чого не обирається там секретар, чи що там відбувається. Люди мають знати, мають бути більш громадянсько активними люди, і самі люди, розумієте? А для того, щоб вони були, треба проводити громадські слухання на тих, частіше на тих же сесіях, наприклад. От. Залучати громадських діячів до цих справ. В Чернівцях їх тішить, вибачте, теж за такі мої думки. Повно людей, які хочуть змінити владу, хочуть змінити суспільство на краще, хочуть, щоб люди жили краще. І готові відповідальністю зараз. Люди вже всі стали політиками. Вони аналізують, наші люди розумні. Єдине, що не вистачає зараз в цьому моменті, що ці люди, я знову ж таки кажу, їх є багато лідерів, про нас навпаки не кажуть. Якщо десь якийсь лідер виліз, то вибачте, його тут же і прихлопнули, щоб не вилазь і не йди. А навпаки роблять свої проекти, типа Міхо, типа Надя наша, розумієте, героїня. Тобто представляють таких людей, які не здатні представити український народ не тому, що в них нема патріотизму. Може, вона самий великий патріот, але якщо в неї полова в голові, то як вона може бути, вибачте, президентом України, якщо вона не може висказати свою чітку конкретну позицію. Раз говорить так, раз говорить так. Розумієте? Нас замість того, щоб повно повідкривали кримінальних справ за державну зраду, наприклад, на тих же офіцерів, які там в Криму, а в нас не ставлять питання рубом, що державна зраду зробили вищі державні чиновники. Сьогодні РНБУ, Турчинов приймали рішення, Юлія Володимирівна там була присутня, є записи, що вони казали, що не треба протидіяти Росії, а треба зробити отаким чином. Саме такі люди на вищому державному рівні мають показати приклад і мають бути наказані, як ті люди, які порушили закон. Розумієте? Нас кажуть, що не знають, хто розстріляв Майдан. Спитайте Парубія. Парубій знає, хто. Він був на Майдані. Розумієте? А на нас... Всі знають, ми не віримо в те, що не знають. Розумієте? От тому ми так живемо, а треба мінятися. Якщо не вб'єш внутрішнього ворога в собі, не візьмеш себе, не будеш мати, будеш боятися, чи будеш мовчати, чи будеш ховатись на дивані, як в нас от постяк в Фейсбуці. Всі громадські діячі дивляться одну і ту саму новину по 3 місяці, ганяють туди-сюди. А ви знаєте, чи хто представляє цей канал, хто власник, на кого ви безкоштовно працюєте і з якою метою вкидається ця новина? Замість того, щоб прийти дійсно на канал, замість того, щоб принаймні старатися громадським організаціям себе проявити, щоб їх почули. Я вас сьогодні почула і наші телеглядачі. Я хочу подякувати, що ви стали гостями нашої програми. Вам бажаю успіхів. Нагадаю нашим телеглядачам, Валентина Виноградова, лідер громадянського руху Народного опору «Україна, що бореться», голова Всеукраїнської громадської організації «Жіночий рух. Жінки за єдність українського народу». А також Світлана Скляренко, представниця Всеукраїнського громадського об'єднання «Жіночий рух. Жінки за єдність українського народу» в Чернівцях, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі.